Дорога за мільярд. На Буковині відремонтують шлях до Хотина. Йдеться про ділянку Чернівці-Недобоївці. Служба автомобільних доріг області вже уклала договір із переможцем тендеру. Фірма ПБС запропонувала ціну у 1 166 мільйонів гривень. За ці гроші мають реконструювати 36,5 кілометрів дороги від виїзду з міста до села Недобоївці. Так, 1 кілометр нового шляху обійдеться у майже 32 мільйони. Передбачено, що роботи підрядник має завершити до кінця 2022 року.